Якщо ти хочеш навчитися їздити верхи так само, як наш інструктор Іра, то це відео саме для тебе. Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно їздити верхи. Підходити до коней можна тільки з лівого боку. Спочатку потрібно взяти поводдя в одну руку, а потім ліву ногу засунути в ліве стремено. Відштовхнутися правою ногою, повільно, але впевнено сісти в сідло. Спочатку Іра перевіряє, чи зручні їй стремена. Тобто вона перевіряє їх довжину, привстає спеціально, щоб зрозуміти, зручно їй чи ні. Перед тим, як починати рухатися, потрібно попрохати вашого інструктора або ж самотужки перевірити, чи гарно затягнута підпруга. Тобто це той ремінь, що знаходиться на животі коня для того, щоб утримувати сідло. Якщо ми готові, то вирушаємо далі. Для того, аби зрушити з місця, Іра повільно прикладає обидві ноги до боків фортеці. Якщо вона хоче рухатися вперед, то вона нічого не робить своїми руками, трішки віддає їх вперед. Далі немає нічого складного. Якщо ви хочете повернути ліворуч, потрібно потягнути ліве поводдя до себе. Якщо хочете повернути праворуч, то, звісно ж, праве поводдя. Для новачків потрібно запам'ятати одну просту річ. Ваші ноги – це тіло коня, а ваші руки – це його голова. Тож для того, аби керувати конем, вам потрібно використовувати ваші руки і корпус, а для того, щоб змінювати швидкість – ваші ноги. Зараз Іра продемонструє нам наступний алюр – рись. Як ви можете бачити, кінь рухається по-іншому, трохи швидше. Для того, щоб було зручніше, вона через темп підіймається над сідлом. Це дуже просто зробити, потрібно просто спробувати підійматися на кожен темп, як вас виштовхує із сідла. Процес повороту на рисі трішки відрізняється від того, як ми робили це, коли ми крокували. Крім того, що вам потрібно потягнути одне поводдя, ви повинні перекинути вагу на ту сторону, куди збираєтесь повертати, і нахилити туди ваш корпус. Будь-які завдання, сидячи верхи, потрібно виконувати врівноважено, плавно і розуміючи те, на що ви це робите. Навчатися завжди потрібно на коні, який має великий досвід. Він зможе навчити вас дуже багатьом речам. Для того, аби рухатися рисю, Іра сильніше прижимає ногу від коліна до п'ятки до фортеці. Найшвидший алюр – це галоп, і зараз Іра нам його показує. Для того, аби ваші заняття з верхової їзди були більш продуктивними, потрібно робити все послідовно. Лише після того, як ви навчитеся правильно їздити кроком, керувати конем на рисі, зупиняти його, ви зможете навчитися їздити галопом. Якщо ви збираєтеся бігти галопом у ліву сторону, вам потрібно трішки натягнути ліве поводдя, а також правою ногою вказати коню, що ви збираєтеся рухатися саме цим алюром. Ваш поперек в момент галопу повинен супроводжувати коня постійно. Будь-які вміння вдосконалюються в залежності від того, як багато ти їх практикуєш. Також потрібно сказати про вашу техніку верхової їзди та посадку. Ви завжди повинні бути розслаблені. Ваш поперек повинен рухатися разом з конем, ваша спина повинна бути рівною, а голова має дивитися туди, куди ви їдете. Зараз Іра демонструє різні види посадок, але вона залишається дуже збалансованою та гармонійною, рухається разом з конем. Ви повинні робити все послідовно, плавно, але впевнено. Ніколи не слід нервувати верхи. Коли ви тільки навчаєтесь, потрібно завжди слухати вашого інструктора. Ніколи не боятися, бо це тільки заважає. Під час опанування верхової їзди ви зможете дізнатися багато нового не тільки про коней, а й про самого себе, дізнатися, яких вершин ви зможете досягти.